Окуповану Євпаторію накрило густим димом. Там палає сміттєзвалище. Полігон зайнявся вчора ввечері. Вогонь охопив територію площею майже 2000 квадратних метрів. Сильний запах гару від палаючого сміття відчувається в різних районах міста. Від в'їзду на курорт до району Мойнаки. Через пожежу на сміттєзвалищі люди спали вночі із зачиненими вікнами попри спеку. Окупаційна влада зібрала оперативний штаб з ліквідації пожежі та запевнила, що горить лише верхній шар сміттєзвалища. Однак гасіння пожежі ускладнює спекотна погода. Найближчими днями там очікується до 37 градусів. Окупанти заявляють, що загрози подальшого поширення займання немає. Однак роботи з ліквідації пожежі тривають. За словами окупаційного глави адміністрації Євпаторії Романа Тихончука, попередня причина пожежі на полігоні – підпал. Горит Евпаторийская городская свалка.